там лежат три плиты, и вот это вот приходят там бомжи, цыгане, они их поснимали были, положили рядышком, открытая дырка, туда дети бросают спички. А йдеться в діалозі про газорозподільний пункт по вулиці Лермонтова, який надає блакитне паливо мешканцям п'ятьох багатоповерхівок центрально-міського району. Наслухавшись новин про вибух у житловому будинку в столиці, люди побоюються, що через ці дірки у плитах, ГРП та безвідповідальне ставлення деяких містян мають усі шанси злетіти на повітря. У руйнації газорозподільного пункту звинувачують сміттєвози. Газові колодці у нас в ужасному стані. Во-первых, развалено все. Оці машини, що возять мусор, вони повністю розвалили оці всі колодці. Туди залазять діти, циганчата, бомжи, кидають мусор, кидають туди цигарки. Там задвіжки, ми сильно боїмося. Оцей мусорник, що стоїть, бивший, колись він був, будка, вона вже дважди її хтось вже запалював. Вона горіла вище третього етажа. Єлі-єлі потушили. Рядом електрощитова. Крім цього, лякає людей і вік газорозподільного пункту. А йому не багато, не мало, а близько 60 років. До того ж, не обходиться у місцевих і без витоків блакитного палива. Останній такий випадок пам'ятають у травні. Але все обійшлося, бо, кажуть, тоді бригада Криворіжгазу на виклик приїхала миттєво. Вот здесь была, потому что я вышла к мусорнику выносить мусор, и вдруг слышу, это было еще, они потом приезжали. Я говорю, вы знаете, я стою возле мусорника, меня сносит просто. Но они прореагировали мгновенно. Женщина, не уходите, бросит кто-то окурок, взлетим. Но они прореагировали мгновенно. Они приехали, смотрю, сделали. Причин для хвилювання містян немає, запевняє головний інженер Криворіжгазу, який відреагував на проблему тутешніх і цього разу. Запевняє, що вся система газопостачання перебуває в належному стані, а усі тріщини на поверхні газорозподільного пункту усунуть в найближчий час. Система газоснабження, трубопроводи, запорна арматура, вони знаходяться в технічно справному стані, тому немає основання для безпокійства. Плита перекриття, да, буде замінена, тут штукатуримо головок. В ближайшее время нам необходимо закупить материалы, ну, недели-две, я думаю, нам достаточно для того, чтобы мы навели порядок. До того ж, компанії наголошують, аби запобігти будь-яким аварійним ситуаціям та задля безпеки містян, газовики постійно проводять технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем постачання. Валерія Заярна, Віктор Зубченко, Перший міський.